Аби придбати ліки від гіпертонії зі знижкою, людям потрібно мати відповідний рецепт від лікаря. Сьогодні житель любий може прийти до лікаря, виписати, отримати рецепт, де буде відмітка про те, що підлягає він відшкодуванню в цей рецепт, і він йде в любу з аптек, і в аптеці він по здешевних цінах отримує той чи інший препарат. Цього року медики Тернопільщини вже виписали рецепти на ліки, які люди з гіпертонічною хворобою можуть отримати зі знижкою на 82 тисячі гривень. Це, каже Михайло Буртняк, не так і багато, бо в області налічується більше 280 тисяч людей з гіпертонічною хворобою. Минулоріч виявили 18 тисяч нових випадків. В області доведена субвенція на загальну суму 4,3 мільйона на відшкодування вартості ліків, які реалізуються хворим на гіпертонію. 4,3 мільйона. Ми за перший квартал, до речі, вже відшкодували на 150 тисяч гривень. Так, це мала кількість. І ми бачимо причину одну. Значить, причина заключається в тому, що хворі не звертаються до нашого лікаря. Медична галузь готова виписувати рецепти, вони навчені, вміють і проводять це, але без активності самого жителя, самого пацієнта, ми не зможемо цей процес рухати далі. Щомісяці гіпертоніки Тернопільщини витрачають на медикаменти понад сотню гривень, кажуть фахівці. Наразі в обласному управлінні охорони здоров'я працюють над доступністю медикаментів від гіпертонії зі знижкою для мешканців сіл. Михайло Буртняк пояснює, якщо людина отримала рецепт і її до найближчого районного центру їхати більше 10-15 кілометрів, а знижка на певні препарати незначна, часто вона цей рецепт не реалізовує. Сьогодні є така проблема, що лікарі виписують рецепти, дають їх пацієнтам, а пацієнти їх не реалізують. І сьогодні приблизно 30% всіх рецептів десь губиться. Тому ми зараз поставили собі ще одне завдання разом з аптечною мережею всією, значить, це створити доступність реалізації медикаментів, на які підлягають відшкодування саме по місцю проживання жителів. І зараз ми це працюємо по кожному населеному пункту, по кожному районі.